Ви дивитесь новини на Суспільному Волині. З випуском у студії Оксана Кот, моє шанування. Сьогодні у селі Лубохини Старовижівського району відкрили нову школу. Будували навчальний заклад майже 10 років. Це вартувало 83 мільйони гривень, розповіла Суспільному директорка школи Руслана Яцук. Каже, розрахований заклад на 198 учнів. Навчатимуться у ньому 297. До цього учні навчалися у дві зміни у старому приміщенні. Нині в Лубохинах перебуває наша знімальна група. Мешканці будинків на вулиці Кравчука, 15 і 17 у Луцьку проти встановлення паркану і будівництва церкви на приватній ділянці, межі якої прилягають до фундаментів їхніх багатоповерхівок. Про це розповів мешканець Михайло Бевс. Власник земельної ділянки Іоанн Піпаш каже, що у нього є документи на право власності, і він має право встановлювати паркан. Сьогодні на ділянці відбувалися роботи зі встановлення огорожі. Мешканці двох будинків вийшли, щоб перешкодити будівництву паркана. Я щось зараз, на даний час, я щось будую, що ви мене обвинувачуєте? Та ви що, ви мене нашу територію захватили і кілочки ставите? Я вашу територію не захвачував. Я цю землю за великі гроші купив і з великим трудом. Ви кажете, що я купив, межі вод. Ви вже подарували метр, так? Метр нам, кажете, подарували. Ну, а представники ЖЕКу кажуть, що наша прибудинкова територія ось до угла 17-го будинку. От представники ЖЕКу хай йдуть в міську раду і хай там вирішують. Ну, будь ласка, відступіть, щоб нам тут пожарна доїхала. Чи ще, ну, мало лі що, нам треба трошки тієї території, чуть-чуть. Так, ну, як так, ну, тут нам построїли і тут построїть, і нам взагалі, як і тим самим. Хоч трошки того зеленого, хоч трошки тим дітям. Нас взагалі немає де гратися дітям. Більше про ситуацію розповімо у наступних випусках новин. На сьогодні рівень захворюваності грипом та гострими респіраторними вірусними інфекціями в області нижча за останні три епідсезони. Він становить 40%. Про це розповіла Суспільному завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Ірина Єнжеєвська. Каже, епідпоріг не перевищено в жодному районі області. За останній тиждень зареєстровано близько 3600 випадків вірусних інфекційних захворювань та грипу. Це на 500 випадків менше, ніж попереднього тижня. 62% від захворілих – це діти до 17 років. Зазвичай перший-другий тиждень року це завжди не є показовим щодо захворюваності на грип та ГРВІ. Тому що ми з вами розуміємо, що на цей період припадає багато свят, багато людей не звертається за медичною допомогою, лікуються самотужки. В області епідемічна активність грипу завжди спостерігається в кінці січня, на початку лютого. Єдиним засобом профілактики грипу – це є щеплення. Цей відсоток дуже мізерний, він становить щороку в нас 0,3% від загальної кількості людей. Понад 70 учасників Державного академічного Волинського народного хору сьогодні і завтра виступлять із різдвяним концертом у Луцьку. Напередодні журналісти Суспільного побували на генеральній репетиції і поспілкувалися із керівниками та артистами колективу. Все, заходимо в костюмерну Волинського хору. Ось тут знаходяться костюми, які завтра будуть в дії, в роботі. Завтра ми їх веземо в театр, там їх підпрасовуємо, підготовлюємо. І тоді артисти вдягають на концерт. Кожен український костюм іменний. На візерунках – волинські орнаменти, каже костюмерка Наталія Наявко. Під час новорічно-різдвяного концерту артисти змінюватимуть образи 7 разів. Волинський народний хор – це поєднання пісні, танцю і музики, розповідає головний балетмейстер Валерій Смирнов. Завжди, навіть якщо був окремий танець, то він завжди переходив потім в яскраву пісню і навпаки, яскрава пісня переходила в танець, музику. Все-все єдине. Витоки з народних свят, традицій, і це душа народу, це якраз всі сподівання його. Тетяна Канегеєва вперше виступає на сцені як артистка балету. Зараз генеральна репетиція перед концертом. Для мене це дуже відповідально і хвилююче, тому що для мене це все вперше. До мене прийдуть мої рідні – мама, бабуся, брат, тато.
Артистка Марія Табачук 5 років співає у хорі. Цього разу на різдвяному концерті заспівує колядку «Янголи в небі». Цього року програма, як на мою думку, вона дуже душевна. Дуже душевно, тому що багато ліричних творів, багато таких посівань, бажань людям. І мені здається, що ми працюємо з глядачем, і кожен глядач має це відчувати, тому що ми з позитивними емоціями віддаємо все людям. Скрипалька оркестру Анна Коваленко розповідає, що для неї кожен виступ на сцені – це свято. Це дуже круто в такому колективі працювати з такими людьми, з такими керівниками і творити таку музику і таке свято для людей. Волинський народний хор підготував майже двогодинну святкову програму, каже художній керівник та головний диригент колективу Олександр Стадник. Буде це подано трошки по-іншому, трошки по-новому, можливо, десь так, скажімо, Україна буде ближче до європейськості, десь, можливо, таким чином. У січні зі святковими концертами Волинський народний хор виступатиме у Луцьку, Рівному та Черкасах. Олена Собець, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. І це уся інформація випуску. Більше новин о 17-й годині розповість Олена Парай. На все вам добре.